Партнер показу – мережа магазинів «Лео Кераміка». Все для якісного ремонту із задоволенням. Вітаємо! Це Маша. А це Саша. Новинки будівництва та ремонту, практичні поради фахівців. Усе, що стосується вашої домівки та домашнього затишку у проєкті «Профібут». Сьогодні в програмі говоримо, як же правильно обрати сонячні колектори та як виглядає стиль бруталізм в інтер'єрі. А також покажемо, як самостійно можна оновити диван та що потрібно зробити, щоб комфортно перенести спеку у квартирі. Це ж нині дуже актуальне питання альтернативних джерел енергії, серед яких і сонячні колектори. Але от як на мене, то конкретної інформації взагалі недостатньо. Ти знаєш, щоб розібратись у цьому питанні, я пропоную переглянути рубрику «Поради від теплосфери» та дізнатись не тільки все про колектори, але як можна отримати грошову компенсацію, встановивши їх. Мало у кого виникає сумнів той факт, що ціни на енергоносії будуть тільки зростати. За прогнозами аналітиків, уже найближчим часом тарифи на теплопостачання зростуть до європейського рівня. На електронну адресу «Профібут» останнім часом надходить запитання щодо вибору ефективного теплопостачання у співвідношенні ціна-якість. Щоб розібратись в такому нелегкому завданні, ми, звичайно, звертаємось до фахівців та дізнаємось відповіді на ваші запитання. Дуже багатьох жителів Рівненщини цікавить ось таке питання. Які бувають сонячні колектори, як їх правильно обрати і, найголовніше, встановити? Насправді, дійсно, існує зараз багато виробників сонячних колекторів, які представлені у нас на ринку. В першу чергу фахівці радять звернути увагу на кількість колекторів, які потрібні для помешкання. Це залежить так само від кількості людей, які будуть проживати і користуватися гарячою водою. Крім того, якщо є басейн або ще якісь потреби в гарячій воді, потрібно, виходячи з цих даних, підбирати кількість сонячних колекторів. Коли ми знаємо потреби в гарячій воді, тоді ми переходимо до того, до виробника, які колектори потрібно нам підібрати для того, щоб вони гарно працювали. Треба звернути увагу, що зараз існує якби системи як закипаючі, так і не закипаючі. Мало виробників, які пропонують сьогодні на ринку не закипаючу систему. Де вони використовуються? Там, де люди хочуть просто забезпечити і мати безкоштовно гарячу воду для сім'ї, тобто для ванн, для душу і тому подібне. Закипаючі системи, вони допускаються тільки там, де є басейни. Що це значить закипаючі, не закипаючі? Сонце дуже активне. Вони нагрівають гарячу воду, коли у нас вже немає розбору і потреби, нагрівають до температур, там, до більше 100 градусів, і вона починає кипіти. Це дуже, не дуже добре. Чому? Тому що гліколь, який там існує в цих сонячних колекторах, він має певну кількість закипання. Сонячні колектора, насправді, це унікальна для людей можливість отримати практично безкоштовно гарячу воду. Чому? Тому що ми використовуємо природний ресурс – сонце. Сонце – це безкоштовно нам дається, і сонячні колектора – це вони просто дають унікальну можливість перетворення сонячної енергії в відповідно для підігріву гарячої води. І ми, коли є сонячна активність, ми отримуємо цю воду практично безкоштовно. Компанія «Теплосфера» хоче презентувати для всіх власників житла унікальну програму від Європейського банку розвитку – програму IQ Energy. Ця програма дозволяє отримати компенсацію в розмірі 35% на енергоефективне обладнання, тобто газові котли, теплові насоси, сонячні колектора. Наші фахівці допоможуть підібрати як обладнання, так і отримати цю компенсацію. Будь ласка, в будь-який час телефонуйте, ми будемо раді відповісти на ваші запитання. А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки мережі магазинів «Лео Кераміка». «Лео Кераміка» – все для якісного ремонту із задоволенням. Маша, а що ти шукаєш? Це ж мені стало цікаво, що ж таке стиль бруталізм і що йому притаманне? Може, ти щось знаєш? Знаю. Бруталізм
перекладі з французької означає необроблений бетон. А як виглядає інтер'єр в такому стилі, дізнаємось з рубрики «Сам собі будівельник». Трохи більше півстоліття тому бруталізм повстав проти стерильності інтернаціонального стилю, замінивши одноманітні призми зі скла і сталі на нічим не декоровані, грубі і масивні конструкції з чистого бетону. Цей стиль бунтар виник в післявоєнній Великобританії в другій половині 1950-х років і оживив можливість архітектури та індустріальних матеріалів. Стиль бруталізм любить повторювані геометричні, часто асиметричні органічні форми, грубу фактуру промислових матеріалів і темну палітру земляних тонів. На перший погляд може здатися, що бруталізм вписується тільки в інтер'єри лофт, горищ і підвалів, де при ремонті можна заощадити на обробці стін і ефектно обіграти фактуру голого бетону або цегляної кладки, розбавивши все мінімальною кількістю меблів. Однак для цього стилю притаманне поєднання великих необроблених поверхонь з теплими тонами в інтер'єрі. Брутализм підкреслює не тільки залізний характер господаря будинку, але і високий статус його власника, який не приховує своєї активної та агресивної натури. Брутализм з його любов'ю до яскравого металу може стати чудовою альтернативою при роботі з великим простором. Основні риси цього стилю в інтер'єрі – функціональність, використання необроблених фактур і будівельних матеріалів. Поверхня матеріалу не повинна декоруватись. Незамасковані матеріали, відкидаючи спроби прикраси, стають самостійним декоративним прийомом. В обробці приміщень використовують оголений камінь, нерівну цегляну кладку. Меблі так само без обробки. Стільниці виглядають як випадково покладені дошки. Брутализм прагне максимально використовувати всі ресурси, не допускаючи зайвих деталей. Брутализм передбачає планувальні рішення, симетричні композиції, максимум природного освітлення інтер'єру, монументальність і метафоричність, раціональність, якість і лаконічність – все, що дає підставу називати такий стиль правдивим. При цьому, використовуючи прийоми брутализму, дуже важливо зберегти почуття міри, щоб інтер'єр виглядав житловим і гармонійним. Важкі і приземкуваті речі контрастують з мобільністю сучасного жителя мегаполісу, тому брутальному дизайну властивий певний виклик. Чи готовий власник прийняти його всерйоз і витримати в своїй квартирі естетику брутализму від передпокою до спальні? Брутализм нової хвилі або необрутализм виступає органічною частиною сучасної еклектики. Брутализм ефектно працює з індустріальними матеріалами і пам'ятниками промислової історії. Велика увага приділяється текстурі природно постарілих речей. Ніхто не заважає використовувати, наприклад, стару бочку або піж-буржуйку як тумбу під раковину у ванні. В результаті правильного використання, здавалося б, невибагливих і грубих речей, будь-який інтер'єр можна перетворити на витвір мистецтва. Маша, а що це ти робиш? Сашка, особистий кондиціонер. А ти знаєш, що є набагато ефективніші способи охолодитись? Встановити справжній кондиціонер? Ні, не зовсім. Пропоную переглянути рубрику «Корисні поради» та дізнати, що ж насправді потрібно зробити, щоб перенести комфортно в спеку у своїй квартирі. Для того, щоб охолодити квартиру без кондиціонера, пропонуємо наступне. Потрібно обмежити проникання сонця до квартири, тобто завісити вікна цупкими шторами світлих відтінків чи встановити жалюзі. По можливості відключіть від сітки живлення всі електроприлади, звичайно, окрім холодильника, адже вони виділяють додаткове тепло. Провітрюйте квартиру тільки вночі, коли температура повітря стає нижчою, ніж у квартирі. Коли спека в квартирі стає неможливою, наповніть ванну холодною водою і залиште двері відкритими. Холодна вода відмінно поглинає тепло і охолоджує повітря. А велика різниця температур приведе до того, що в квартирі стане діяти конвекція. Поставивши ємність з льодом перед вентилятором, також можна охолодити квартиру. Знизити температуру повітря в приміщенні можна за рахунок мокрої білизни, яку потрібно розвісити в квартирі.
Не відчиняйте вікна вдень. Багато хто в спеку відкриває вікна, щоб провітрити квартиру. Це помилка. Гаряче повітря не тільки не зробить прохолоду, а навпаки нагріє кімнату. Коли вранці йдете на роботу, закрийте вікна і гардини. Коли ви повернетесь додому, у вашій квартирі буде значно прохолодніше. Мийте руки тільки в холодній воді. Це не тільки вам принесе прохолоду, а й у трубах залишиться холодна вода. І не буде нагрівати квартиру, на відміну, якщо в них залишиться гаряча вода. Замініть звичайні лампочки на енергозберігаючі, адже звичайна лампочка виділяє тепло, на відміну від енергозберігаючих. А ви знаєте, що керамічна плитка – найдавніший будівельний матеріал? Археологи виявили, що вона була ще у 13 столітті до нашої ери у Древньому Єгипті. Мозаїчними плитами вкладали підлоги заможних жителів Древньої Греції та Риму. До речі, саме грецьке слово «керамос», що у перекладі означає «глина», і дало назву «кераміка». Древні плити були вельми великої товщини. На них, як правило, наносився орнамент, що складався у візеринок. Мережа магазинів «Лео Кераміка» – все для якісного ремонту із задоволенням. Ого! Сашка, ти не знаєш, де можна пошити чохол на диван? Якщо чесно, то ні. Але думаю, навіщо тобі витрачати зайві кошти? Поший його сама. І, до речі, це не складно. Пропоную переглянути рубрику «Домашні дрібниці» та дізнатись, що для цього треба та як, власне, це зробити. Сьогодні ми покажемо, як власноруч пошити чохол на диван. Для цього нам потрібно виміряти довжину та ширину дивану. Відповідно розкроїти тканину з виворітньої сторони. Ось так виглядає нижня частина чохла. Для досконалого результату робити його потрібно трішки довшим за чохол, що знаходиться під низом. Ось так виглядає верхня частина чохла. Приклавши її до дивану, голками закріплюємо тканину відповідно до довжини нижньої частини та прошиваємо. Кути дивану також краще спочатку закріпити голками, після чого зшивати. Thank you.
ще нам знадобиться тканина на задню частину дивану. Одягнувши чохол, голками прикріплюємо тканину, після чого прошиваємо. Знизу робимо прорізи для зручного розкладання дивану. Ось такий чохол ручної роботи ми отримали в результаті. Любі наші глядачі, якщо ви раптом не встигли побачити щось з програми, а також вас цікавлять корисні поради щодо ведення домашнього господарства, тоді заходьте на сайт рівне1.tv у спецпроєкт «Профібут». Повідомляйте нам, що вам подобається, що ще хотіли би дізнатися зі сфери будівництва та ремонту. А зв'язатися з нами дуже просто. Надсилайте листи на нашу електронну адресу probut@rivne1.tv. Додавайтесь до нашої групи у Фейсбуці та залишайте свої коментарі. І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети великого будівництва. Завжди ваша Саша та Маша. Бувайте! Партнер показу – мережа магазинів «Лео Кераміка». Все для якісного ремонту із задоволенням.